Добрий вечір. У ефірі телеканалу АТР інформаційно-аналітична програма «Акшам». Мене звати Катя Вишневська і наш гість на цю годину – народний депутат України Борислав Береза. Вітаю вас. Вітаю вас, Катя. Перший президент Незалежної України Леонід Кравчук вважає, що лідер другого туру президентських виборів в Україні Володимиру Зеленському необхідно змінити державну політику по відношенню до Криму і почати налагоджувати відносини з мешканцями півострова. Про це Кравчук розповів в коментарі РІА Новини Крим. Давайте послухаємо. Україна ні за яких обставин не погодиться визнати, що Крим не український. Але потрібно робити так, щоб наші стосунки з людьми в Криму були людськими. Необхідно знімати всі блокади. Питання, пов'язані з водою, електроенергією і так далі, повинні вирішуватися цивілізованим ринковим шляхом. Якщо ми налагодимо нормальні стосунки з жителями Криму, думаю, поступово ми ці відносини будемо поглиблювати, розвивати і прийдемо до якихось правильних висновків. Ось така думка першого президента України. А як гадаєте ви, чи доцільно зараз знімати блокаду з окупованого Криму? Знаєте, при всій повазі до пана Кравчука, бо він такий могіканин української політики, я хочу сказати, що відносини можуть бути або з своєю територією, людські, нормальні, або треба вистроювати такі відносини, які є з окупованою територією. Крим. Нас анексували, окупували, і зараз там найвеличша, мабуть, у Східній Європі військова база російська. Тому треба розуміти, що відношення вистроюють з ким? З тими, кого привезли з Росії, зараз переселяють в Крим? З ким? З військовими? З манкуртами? З ким? З ким треба вистроювати відношення? Для мене це, наприклад, незрозуміло. Більше того, я розумію, що треба робити. Треба дійсно знаходити там людей, які хочуть повернутися в Україну, і з ними треба співпрацювати. Більше того, треба дуже ретельно підходити до інформаційної політики. І треба, щоб інформація з України з'являлася в Криму. Але головне питання, що треба, щоб порядок денний, який зараз є в Україні, став важливий для Криму. Щоб Крим забажав повернення в Україну. А для того треба змінити ситуацію в Україні. І якщо ми знімемо якісь обмеження, це не допоможе кримчанам повернутися. Більше того, це Крим не поверне. Для мене головне питання зараз взагалі, коли ми будемо повертати Крим, чи залишаться там ті, хто були тоді, коли Україна ще була в Криму. Тому що зараз я бачу, як проводять ротації майже. Я бачу, як над татарами проводять репресії. Я бачу, як знищують проукраїнське населення Криму. І для мене дуже дивовижна ця історія, коли президент пропонує, колишній президент України пропонує налагоджувати відносини з росіянами, які зараз заполонили Крим. Я вважаю, що це недалекоглядно. А от на вашу думку, новообраний вже, можна сказати, президент Володимир Зеленський, він може на це піти? Знаєте, я бачу, що його підштовхують к дуже великим таким дурницям, але сподіваюся, що його радники та його оточення зможуть дати йому ту раду, щоб він не робив їх. Більше того, я вважаю, що в нього дійсно є шанс запустити процеси, які б могли, наприклад, змінити інформаційну політику в бік Криму з боку України. Тому що я не бачу зараз дуже потужного такого каналу інформаційного, який би був налаштований саме в бік Криму. Окрім того, він дійсно повинен робити рухи по поверненню Криму. Але будь-яке намагання загравати з Росією вийде нам боком. 100%. Ми не можемо гратися з ними. Якщо ми почнемо щось робити таке незрозуміле, то Європа скаже, бачите, вони вже визнають Крим російським. Вони зняли блокаду, вони готові співпрацювати з росіянами, які окупували. Тоді чому ми повинні і далі підтримувати санкції? Це рух тупіковий. Ми не можемо і по ньому йти. Більше того, головне питання зараз не знищити всі ті досягнення по санкціям, які є, тому що санкції накладені саме за Крим. Більше того, ще кожного разу, коли Росія намагається повернутися в ПАРЄ, де я працюю як представник України, ми кажемо, скажіть, будь ласка, а чи щось вони виконали по Криму? І це головне питання, яке не дає зняти санкції з російської делегації.
Ну і зараз з нами на прямому зв'язку є журналіст Айдер Мождабаєв. Айдер, вітаю, як нас чути? Айдер Ага, скажіть, будь ласка, от виходячи із заяви першого президента Незалежної України Кравчука, за яких умов от може бути зняття блокади Криму зараз? Ну, на мой взгляд, условие одно – это освобождение Крыма от российских оккупантов. Никаких других условий быть не может. И если это действительно сказал Кравчук, то я просто удивлен неадекватной оценкой со стороны первого президента Украины, потому что никакой торговли с оккупантами быть не может. Если вдруг представить, что блокады не существует, возродится поток контрабанды, который будет уходить через мост в Россию под видом того, что идет в Крым, как это было до гражданской блокады в сентябре 2015 года. Ну, это, во-первых. Это приведет к страшной коррупции, если брать экономику. А политически это будет де-факто признанием аннексии Крыма со стороны Украины, что совершенно невозможно. Потому что снабжать оккупантов не может страна ни по каким конвенциям. Это мировым сообществом будет тут же расценено как де-факто сдача Крыма. А если говорить про политические последствия, я даже не хочу их просто озвучивать, потому что, разумеется, те люди, крымские татары и украинские патриоты, которые со всей Украины туда приехали за блокаду, это ветераны и так далее, они, разумеется, не согласятся с постановкой вопроса, как дружить с оккупантами, снятие блокады. Я бы не хотел бы посоветовать и новому президенту, и вообще любым чиновникам в нашей стране думать перед тем, как принять вообще любые решения, касающиеся оккупированных территорий, тем более. И я верю в то, что решение о снятии блокады принято не будет, ибо оно приведет к катастрофичным последствиям во всех смыслах. Айдер Ага, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, такі заяви почали лунати зараз? Ну, на самом деле, это и до выборов было. Некоторые политики, я не боюсь просто соврать какие-то фамилии, но многие высказывались, они аккуратно начали такую мягкую сдачу Крыма, начали разговоры с возобновлением поставки воды Днепровской в Крым. Это одна из основных мечт оккупантов, потому что у них плохо там с экономикой, Крым страшно дотационный, из-за в том числе отсутствия воды украинской. И они забрасывали удочки, они даже проводили демонстрации на платные в Херсоне, когда была авария на армянском заводе, в армянском Фирташе. Они пытались этот аргумент использовать, что будет экологическая катастрофа, срочно дайте нам воды и так далее. Это тоже самое, кстати, водная блокада была первой, и ее нельзя, как бы ее отмена даже, да, это будет означать опять, как бы, де-факто пас в сторону оккупантов, и такая рука, в кавычках, мира, на самом деле, де-факто признание аннексии. Этого тоже делать, разумеется, нельзя. Это будет воспринято всеми патріотами як реванш. Маєте запитання? Да, я хочу запитати пана Айдера, чи погоджується він зі мною, що саме після Росія, колись РСФСР, тоді ще частина Радянського Союзу, передала Крим Україні саме тому, що не могла наситити його ані водою, ані економічно. І саме тому, що це було, взагалі дотаційна структура Крим в рамках Російської тоді Федерації, РСФСР, саме тому вони тоді розуміли. І зараз ці намагання, це намагання рятувати ситуацію така, яка є зараз. Тому що, з водою дуже великі проблеми. З тим, що перекрили кордон, мост не справляється з тим, що повинен. І вони бачать це. Більше того, це намагання саме не тільки зняти кордони або блокаду, це намагання запустити політичний процес, щоб світ побачив. Якщо Україна почала економічно співпрацювати з Кримом, то це взагалі процес для зняття майбутніх санкцій. Погоджуєтесь чи ні? Я абсолютно согласен. Это очень четкий политический анализ. И я рад, что он звучит из уст уважаемого депутата и представителя Парламентской ассамблеи Совета Европы. Я убежден, что никакая власть в Украине не сможет подать руку оккупантам Крыма. Или, скажем, та власть, которая вдруг на такое решится, будет иметь очень серьезные политические последствия.
Айдар Ага, от ще вчора представник штабу Володимира Зеленського Дмитро Разумков під час прес-конференції заявив, що репресії проти кримських татар отримують правову оцінку. В свою чергу міжнародне співтовариство має підтримати позицію про компенсацію їм моральної та фізичної шкоди. Як вам такі заяви? Вы знаете, безусловно, любая компенсация физического и морального ущерба пострадавшим, она априори является правильной, но я просто... Понимаете, крымские татары и Крым – это не про деньги. И блокада – это не про деньги. И вот я просто хотел бы, чтобы и политические советники, и возможные чиновники на любых постах в администрации нового президента понимали, что для крымских татар и для многих украинцев, патриотов Крыма и Украины, Крым – это не про деньги и не про компенсации. Хорошо, если они будут, если будут обоснованы, если они будут деньги, если это можно будет реализовать и помочь пострадавшим людям, безусловно, хорошо, но основным желанием крымского народа является оформление его статуса коренного народа Украины и придание вот этой так называемой АРК, статуса крымско-татарской национальной территориальной автономии в составе единой Украины, и тем самым юридическая и политическая поддержка борьбы нашего народа на оккупированной территории, и это надежда на возвращение в Украину в статусе коренного народа, хозяина на своей земле в составе единой страны нашей Украины, к чему крымские татары стремятся, и другого варианта у нас просто нет. Я дякую Айдару Мождабаєву, журналісту, який був з нами на прямому зв'язку. Бориславе, щодо питання національної територіальної кримсько-татарської автономії, чи буде це питання вирішене найближчим часом, на вашу думку? Найближчим часом, я знаю, що люди хочуть почути, а я знаю, що є. Я дуже часто кажу ті речі, які багатьом не подобаються, але це так. Ні, в найближчий час це не вирішиться. Більше того, це питання почне вирішуватись саме тоді, коли запущений буде процес повернення Криму. Тому що це буде співпадати з загальною політикою. Зараз, на жаль, немає ані політичної волі, ані можливості це розглядати. Я це бачу. І я бачу ще одне. На жаль, є таке українське прислів'я «не на часі». У нас дуже часто все не на часі. А потім ми там несемо шкереберть, щоб встигнути кудись в останній вагон. На жаль, немає великої, прагматичної української політики на майбутнє. От коли я побачу, що президент України не тільки презентує план повернення Криму або звільнення Донбасу, а й покаже план, як він бачить розвиток України на майбутніх 5, 10 або 30 років, я скажу, що в нас з'явилися державники, які дійсно вже дивляться так далекоглядно і дивляться на майбутнє. Тому що коли я спілкуюся, наприклад, з своїми колегами з Естонії, вони дивляться на 10-12 років. З Ізраїлю на 20-25 років. З Китаю на 30 років. Вони планують майбутнє країни. Коли я запитую своїх колег в Україні, то вони кажуть про те, що треба переобратися, про те, що ми не знаємо, що буде. Саме тому і треба розбудовувати українську загальну політику, і саме тому треба план розробляти, загальний всеукраїнський план, для того, щоб незалежно від того, зміняться чи не зміняться депутати, щоб процеси запущені йшли, і ми могли досягти мети. Тому що коли з американцями ти спілкуєшся, вони кажуть, в нас можуть змінитись податки, в нас можуть змінитись президенти, але рух країни незмінний. Саме тому потрібно також вести себе і в Україні. Я чекаю цього. Чекаю на те, що рано чи пізно в Україні з'являться державники. Це люди, для яких буде важливо не переобрання в парламент, чи поява їх в Кабміні, чи в президентському креслі, а коли вони будуть планувати майбутнє держави, будуть все для цього робити, незважаючи на свої рейтинги. Взагалі, питання політичних еліт в Україні – це дуже важливе питання, бо політичні еліти не повинні задовольняти популістичні бажання, вони повинні розбудовувати державу і нав'язувати порядок денний суспільству. Таким був Кемаль Ататюрк, який розбудував державу Турцію і зробив з Османської імперії з клерикальної країни светську. Таким був Шарль де Голль. Такими були і інші люди. Той же Вацлав Гавел – це люди, які давали суспільству мрію
і намагалися її реалізувати. В Україні повинні з'явитися такі політики? Ну, зараз, я так розумію, на часі у нас вже парламентські вибори. Не тільки. Я можу сказати, парламентські вибори пройдуть ще президентські, знов парламентські. Але повинен хтось вже будувати державу. Коли я спілкуюся зі своїми колегами, я бачу, що дехто з них вже готовий для такої роботи. І я сподіваюся, що їм вдасться об'єднатися і щось презентувати суспільству. Ну, от, на вашу думку, за який час ми можемо це довгострокове планування побачити державне? Те, що я бачу зараз, то хочеться вже, бюджет вже ми розповідаємо, що бюджет ми можемо планувати на 3 роки. Це щось таке дуже дивовижне в Україні, 3 роки. Я вважаю, що розбудова держави це повинно бути 5-10 років як мінімум. Тому що ми повинні розбудувати план і діяти згідно йому. Якщо щось у нас не виходить, то ми повинні коректувати його і згідно тої коректировки змінювати етапи. Але в нас повинен бути і таймінг, і план, і стратегія, і тактика, завдяки якій ми можемо отримати результат. Ну от якщо брати те, що ми вже зараз маємо, щодо тієї ж євроінтеграції, вже можна казати про якісь планування? Можна, але ще раз кажу, від того залежить, ще раз, бачення в нас тільки, от зараз в мене, наприклад, тільки одне. Це дійсно євроінтеграція, рух в бік Європи. Чому? Ну тому що, знаєте, я можу сказати, є такий дуже банальний, але приклад, який всі розуміють. Ви бачите людей, які хочуть жити в Європі. Бачите. А ви бачите людей, які хочуть жити в Росії. Теж є такі. Скажіть мені, де більше подобається жити? Чому з Росії потім тікають до Європи? Саме тому, що люди хочуть жити в комфорті, люди хочуть жити в цивілізованому суспільстві, люди хочуть жити в країні, де працюють закони, а не де є тільки сила. Знаєте, ми ж вже, як кажемо, нам хочеться, щоб було сила права, а не право сили. Тому що силу може залаштувати проти тебе той, хто більш сильніший. А закон може залишати будь-хто, і всі повинні йому підкорятися. Саме тому, я ще раз кажу, треба дивитися, хто і куди буде рухати країну. І це не тільки президент, і це не тільки Кабмін, це ще й депутати, але головне – це суспільство. Тому що саме суспільство обирає депутатів, президентів, і саме суспільство повинно розуміти, воно надає мандат на прийняття рішення. На жаль, в нас дуже часто лунають такі слова. Від нас нічого не залежить. Залежить, шановні. Подивіться на вибори. Якщо б від вас нічого не залежало, то президент би не змінився. Якщо б від вас нічого не залежало, то депутати б залишалися пожиттєво. Але змінюються, всі змінюються. Саме ваші голоси дають можливість змінити владу, або посилити її, або послабити. Але також саме ви визначаєте, хто повинен бути в парламенті. Ті, хто хочуть, щоб Україна стала цивілізованою європейською країною, або ті, хто хоче, щоб Україна впала на коліна перед Росією і залишилась провінцією. Саме ви, обираючи тих чи інших прибічників, даєте можливість розвитку країни або деградації її. Тому я вважаю, що тільки українці можуть змінити курс країни. Дякую вам за цю відповідь. Переходимо до наступної теми. Народний депутат України Надія Савченко, підозрювана в організації теракту, прийшла сьогодні до Верховної Ради. Вона відмовилася спілкуватися з журналістами, лише сказала, цитую, «Я хочу дуже вас уберегти. Я не хочу, щоб ви зараз були травмовані. Я з повагою ставлюся до людей, до вашої роботи. Так само сподіваюся, що ви будете ставитися з повагою до мене. Незважаючи на те, що я народний депутат і любові до народних депутатів мало. Але, будь ласка, не травмуйте себе зараз, не вбийтеся». Всіх зі святами, сказала Савченко, і пішла. Як відреагували у Верховній Раді України на цей візит? Вона не була вже більше року там. Ніяк. Вона підійшла, ми стояли тоді разом. Я стояв, Олена Сотник, Влад Голуб. Вона протиснулася мимо нас, мовчки сіла на своє місце, і все, ми далі продовжували спілкуватися. А потім я бачив, що до неї підходив Юра Мірошниченко та Яков Безбах. Вони з нею спілкувалися, більше нікого не бачив, а потім вона зникла з залу. Тобто, мабуть, вона очікувала чогось іншого, нічого. Я бачив, як підходили люди, сідали, там, працювали і все, але вона колись пішла. І саме тому я можу сказати, що це, скоріш, був перформанс, поява Савченка в Раді, але а як повинні люди реагувати? Вона прийшла в Раду, прийшла, все, далі що?
Ну, вона зазвичай дуже так любила спілкуватися з пресою, натомість сьогодні вона її уникала. На вашу думку, чому? А це треба не мене запитувати, це буде саме пані Савченко. Тому що, знаєте, якщо людина не хоче спілкуватися, мабуть, немає або бажання, або є привід для того. Не знаю, це вона повинна відповідати. Головне питання в іншому. Коли ми сьогодні запитали, ви ж не перше, повірте, хто запитує про Савченка, я відповідав, ну а як ви очікували, яку реакцію? Що люди там будуть жахатися, чи ще щось? Ні. Ну що потрібно було? Розумієте, Надія використовувала теж технології. Свої технології для чогось, чого знала тільки вона. Зараз я бачу, що це не дуже коректно, але і далі намагаються використати. Це вибір тих людей, хто хоче це робити. Але треба розуміти, що зараз вона ще досі знаходиться під слідством. І поки слідство не закінчиться, ніхто не може сказати, буде вона, перейде вона з статусу звинуваченої, статусу виправданої, або на статус засуджена. Чекати треба. Український суд такий непередбачуваний. Я вам більше того скажу. Ну, в нас судді дуже часто орієнтуються політично, а не згідно тому, що потрібно виконувати закон. У нас же суд як? Всі знають, що закон як дишло. Куди повернув, туди і вийшло. А зараз ми бачимо це. Бо судді зараз вже орієнтовані не тільки на нову владу, а сподіваються, що для них щось зміниться і їх не будуть чіпати, якщо вони будуть виконувати якісь замовлення. Може, вони зараз намагаються щось виконати. Я не знаю, але не буду здивований. Але те, що я зараз бачу від суддів Київського окружного апеляційного суду, ну, це мене дивує дуже. Взагалі, я колись казав, що єдине рішення по українським судах, яке може бути, це рішення, яке реалізував, Шарль де Голль, коли, побачивши, що дуже велика кількість суддів співпрацювала з колаборантами, і були корупціоністами, були з нацистами співпрацювали, він сказав, що суди Франції потрібно очистити, навіть як Авгієві конюшні. І майже всі судді були звільнені. Це єдиний варіант, при якому суддівство може дійсно покращитись, і ми можемо повернути довіру до суду. На жаль, в нас немає такої кількості суддів. Але чому його ті 5 років ніхто не готував, це запитання, мабуть, до тих людей, які розповідали про суддівську реформу, яка по їх розрахункам відбувалась, а ми всі бачимо, що ні. Ну, якщо згадати взагалі історію Надії Савченко, так, то її шлях у політику почався з такої героїні, яке потім це все пішло у небуття, і зараз вона вже, ну, як ви самі кажете, ніхто навіть не відреагував на її прихід до Верховної Ради. Ну, от враховуючи таку традицію українського суспільства підносити на п'єдестал, а потім скидати, от чи не може це зіграти злий жарт от з Володимиром Зеленським, наприклад? Нас дуже часто кричать «Осану», а потім кричать на плаху. І ті ж самі люди. Ті, хто підіймають і роблять кумирів з людей, повинні зрозуміти, що потім вони ж будуть самі винні в тому, що вони нівелюють повагу до тих кумирів. Я можу сказати тільки одне. Зеленський поки не має ані політичного досвіду, ані знань. Але він дуже скоро зрозуміє, що прибічники реагують не тільки на якісь популістичні рухи, а на реальні дії. Ну, наприклад, він сьогодні розпочав опитування в Фейсбуці, каже, що чи потрібно розпускати Верховну Раду. Ну, дуже непогано. Я не розумію, як це може вплинути на все інше, але я порадив йому ще запитати саме в Фейсбуці, чи потрібно позбавити президента всіх тих повноважень, які набув саме Петро Порошенко після своєї інавгурації. Це ж теж буде тоді вокс популюс, глас народу. Ну, так, до речі... Але це несамовито. Я ще раз кажу, політична еліта, це згідно підручника, політична еліта повинна пропонувати порядок денний країні. А популісти, на жаль, пропонують
ті речі, які дуже легко виконуються або обіцяються, але дуже дорого обходяться потім країні. Ну, от, до речі, Я хотів би Вибачте, не будь ласка. порадити йому йти шляхом популіста. Це було б найкраще. От, до речі, щодо популізму, так, у четвер планується, принаймні, були такі заяви до розгляду, той самий закон про зняття недоторканності і закон про імпічмент, ви трошки зачепили цю тему. Це популізм? Я можу сказати, що закон про імпічмент – це відповідає дійсно історії по балансу влади. Бо є пригадування про імпічмент президенту, але немає самої процедури, бо немає закону. Тому неможливо його використати. І якщо б був закон про імпічмент, може давно б Януковича не було б Майдану, і це все було б легше і без крові. Касаємо те, що має відношення до депутатської недоторканності або суддівської недоторканності. От при всій моїй неповазі до суддів, знімати з них недоторканність неможливо. Більше того. Якщо це буде розпочнеться, я можу сказати, що це буде реакція з боку Європи, і буде дуже негативна реакція. Те ж саме відбудеться і коли почнеться намагання дійсно зняття депутатської недоторканності зі всіх депутатів. Почалося, що депутатська недоторканність – це імунітет, який є у всіх європейських країнах у депутатів. Більше того, ця Верховна Рада зняла депутатську недоторканність з великою кількістю депутатів. І лише декілька з них збігли з країни. А запитання, а чому інші досі не покарані? Тому що, мабуть, тут два відповіді. Або тому, що ніхто і не хотів їх карати, а хотіли взяти їх на гачок. Або тому, що немає дійсної справи, і тоді це політичний тиск. Так в мене запитання. Хочеться, щоб на всіх 426 депутатів, які зараз обираються, був гачок або тиск, щоб хтось з представників СБУ, МВС, або якоїсь там структури, хто у нас ще СБУ, МВС, ГПУ, мали б тиск на депутатів, щоб вони приймали ті рішення, які хочуть ті чи інші правоохоронці, так що у нас тоді буде за країна? Тому треба дуже ретельно це вивчати. Венеційська комісія пояснила, а це комісія з верховенства права в Європі. Демократія через право, вони так це кажуть. Вона сказала, в країна з молодою демократією, до якої відноситься і Україна, неможливо зняти депутатську недоторканність, тому що це приведе до авторитаризму або поновлення тоталітарного строю, як було під час Радянського Союзу. Ми ж бачимо, що відбувається в країнах, де таке є. А де таке є? Виключно з Південної Кореї та на Кубі. Ну, такі образчики, я вам хочу сказати. Звертати на них увагу. Хай мені покажуть, як позбавлені депутатського імунітету, наприклад, депутати в Німеччині, Австрії, Угорщині або Румунії, де борються з корупцією, дійсно борються. Коли у вас болить голова, ви ж її не видрубаєте, ви приймаєте пігулки. Тому, коли ви бачите, що якісь мерзотники ховаються в Верховній Раді від покарання, або обслуговують якісь інтереси олігархів, або більше того, використовують це для лобіювання своїх інтересів персональних або свого бізнесу, шановні, так не обирайте їх, це ж не важко. Просто не обирайте. Якщо ви бачите, що якась мразота йде в Верховну Раду, і ви знаєте, що це мразота, то не беріть нього гроші, не беріть гречу. Просто не обирайте. І все. Це дуже легко. Так працює у всіх європейських країнах. Ну, давайте все-таки змоделюємо ситуацію. Якщо закон про зняття депутатської недоторканності все-таки в четвер винесуть до сесійної зали, як можуть голосувати фракції, які зараз наявні у парламенті? Я не знаю, але, знаєте, ті, хто підтримує політичні заклики, вони проголосують за. Я з 2014 року казав, що за це неможливо голосувати. Більше того, я коли пояснював людям, я зараз пояснюю дуже просто. На виборах, я коли йшов в депутати, мене запитали, а ти будеш голосувати? Це ж модно було. Ну, це ж було у коаліційній угоді. Я в опозиції з першого дня. Бачите, більше того, я з першого дня казав, ще коли ще не обирався на зустрічах з виборцями, я казав, я не буду голосувати за це. І пояснював, чому. Більше того, я ж не йду за депутатською недоторканністю. Ні, але я розумію, більше того, я зараз піду з парламенту, а новообрані депутати будуть вже під тиском. І вони не зможуть приймати рішення в інтересах України. Вони будуть приймати рішення в інтересах тої чи іншої політичної, фінансової або правоохоронної групи, яка буде казати, ти голосуєш за це, або ми тебе викинемо з депутатів. Ще раз скажу, Європа дуже чітко вказує нам, хлопці, не займайтесь дурницями,
Займайтеся зміною політичних еліт. Все. Давайте ж це робити. От ми, до речі, з вами на початку ефіру згадували про інформаційну війну, про те, що ми програли цю інформаційну війну Росії. Думку в ефірі телеканалу АТR висловив директор Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій Пархоменко. Давайте послухаємо. Мені прикро і мені тривожно, і мені соромно з багатьох людей, які повелися на російську пропаганду. Тому що поразка президента – це є ніщо інше, як перемога російської пропаганди. І на превеликий жаль, до цієї, власне, поразки президента на цих виборах призвела бездарна і некомпетентна робота людей, які відповідали за державну інформаційну політику. Україна програла інформаційну війну за ці 5 років. І хтось там б'є в груди і говорить про те, що от ми переломили хід в інформаційній війні, ми показали Росії, ми там якісь соцмережі заблокували. Друзі, ми глобально програли. І я би на місці Путіна дав би орден Юрію Стецю і цілій когорті людей, які відповідали за державну інформаційну політику. Тому що, хто б що не казав, не корупційні скандали, не якісь певні призначення зумовили поразку президента. Люди голосували не за Зеленського, вони голосували проти Порошенка. Це різні речі. Ну, от щодо програшу інформаційної війни, погоджуєтеся зі спікером? Перше, інформаційна війна, дійсно, ми її програємо. Я це визнаю, і я визнаю, тому що Міністерство інформаційної політики Юрія Стеця замість того, щоб займатися інформаційною доктриною в Україні, займалося незрозуміло чим. У них були непогані рішення, там, наприклад, Міністерство іноземних справ, ще якісь, але глобально вони не зробили того, що повинні. Більше того, у цієї людини, у цієї структури були можливості такі, які не має ніхто. Ми не побачили цього. Коли я звертався до Юрія Стеця, він казав, що не на часі. Завжди не на часі. Ну так і казав. Хоча ми приносили варіанти, що треба робити. Те, що проказав він, про що саме президент програв за інформаційною війною? Ні. Що ви? Єдина людина, яка винна в програші Порошенка, це Петро Олексійович Порошенко. Це його оточення, його кадрова політика, це скандали, які кожного разу струсували інформаційний простір, це фінал з Укроборонпромом, це його оточення. Це те, що він не спілкувався з пресою, хоча повинен був спілкуватися. Останні 2 тижні ви бачили, як президент ходив по всіх ефірах. Я такого не бачив. От треба раніше було побачити. Окрім того, я бачив, що президент намагається дійсно відкритися. Раніше це треба було робити. З суспільством треба спілкуватися. Більше того, треба було донести, що він хотів. Треба було запитувати у суспільства. Треба було пояснювати свої рухи. Він цього не робив. І ту ж саму Верховну Раду я бачив неодноразово, як нагибали. Ми ж пам'ятаємо і деякі голосування за 6 годин, які були в Верховній Раді. Я не голосував. Да, я, наприклад, не голосував, тому що і я бачив, но можна ж було пройти іншим шляхом? Можна. Ні. Саме так. І люди голосували. Люди голосували проти того, що з'явилася... Розумієте, от коли він запропонував армія, віра, мова, це зрозуміло, це були не ті сенси, які хотів почути суспільство. Більше того, він не змог запропонувати, не він, його політтехнологи не змогли запропонувати нові сенси. З'ясувалося, що ці цікаві виключно 25%, 24% з копійками, але не тим, хто хотів. А Зеленський взагалі нічого не обіцяв. Саме тому кажу, голосували не за Зеленського, голосували проти Порошенка, проти тої форми правління, яку він пропонував. І головне питання, яке до Порошенка, це те, що соціальні стандарти дуже впали. Це дійсно так. І намагання жартувати на зубожіння і казати, що в Києві дуже велика кількість іноземних автівок, да. Але давайте поїдемо, наприклад, кудись в Полтавську область, Пирятинський район, і побачимо, що там відбувається. Давайте поїдемо до Кагарлика, давайте поїдемо кудись до Жовкви, давайте поїдемо туди, подивимось, де люди живуть вдалечині від великих міст. Там зовсім інша історія. Давайте подивимось, скільки людей поїхало геть з України. Давайте подивимось, що відбувається у нас з демографією. Давайте подивимось про інше. І от тут стає питання. За що люди голосували?
За армію вірву чи за можливість змінити ситуацію в Україні? Знаєте, от в мене до Володимира Зеленського дуже багато запитань. Я, наприклад, не знаю, куди він буде вести Україну. От, до речі, у мене до вас запитання, Давайте. як до представника антикорупційного комітету Верховній Раді. От сьогодні для боротьби з корупцією команда обраного президента Володимира Зеленського планує не лише скасувати депутатську недоторканність, а й перезапустити антикорупційні органи та зменшити тиск на бізнес. От серед антикорупційних органів лунала перезапущення НАЗК та зміна керівництва САПу. От дуже мало часу у нас залишається, буквально 2 хвилини. На вашу думку, як це можна взагалі реалізувати? Як можна перезапустити НАЗК та САП? Ну, я можу сказати, що НАЗК потрібно перезапускати. З САПу я хочу зрозуміти, які саме претензії до САПу, тому що я бачу поки що претензії дуже великі до НАБУ. Але щось я не чую відтуди, що про якісь зміни в НАБУ. Більше того, я бачу, що відбувається навколо всіх антикорупційних органів і вважаю, що перезавантаження потрібно робити в всіх 3 органах. Але від зміни законодавства до перезапуску керівництва. Тому що це єдиний рух, який я зараз бачу. Ну, а чи буде от впроваджено електронну верифікацію є-декларування? Дивіться, ми про це казали з першого дня, але й досі ні. От я, наприклад, зараз проходжу перевірку в НАЗК, і вони в мене з'ясовують, чи дійсно є в мене жінка, чи дійсно в мене є дочка, чи володіємо ми квартирою. А в реєстрі подивитися неможливо це? Ні. А чи дійсно я взяв кредит у банку? А подивитися, це відкрита інформація. І, ну, знаєте, такі дуже дивовижні запитання. Це такі запитання, на які не зрозуміло, навіщо відповідати. Все є в реєстрах. Будь ласка, ви можете подивитися. І я розумію, що те, що колись пропонували нам британці, вони казали, що давайте ми зробимо, що все це автоматично робимо. Не люди, а автоматично. От коли це почнеться, тоді НАЗК запрацює. Ну, на жаль, час наш вже вичерпано. Я дякую Бориславу Березі, народному депутату України, члени української делегації у ПАРЄ. Далі дивіться підсумковий випуск «Заман» з Оксаною Дворецькою. Більше цікавих новин читайте на сайті ATR.ua. Також підписуйтесь на наш канал у Ютубі. Там найцікавіші моменти з наших ефірів. З вами була Катя Вишневська. Побачимося незабаром. Історія битв, особливості командування, тактики сторін на важкій техніці